Ви також сказали, що одна зі сфер, яка потребує саме підтримки зараз найбільше, це медицина. Як відомо, коронавірусна криза досить сильно вдарила по Полтавській області. Як потрібно, ну не тільки по Полтавській області, загалом по Україні, як потрібно діяти наразі владі для того, щоб якнайшвидше нам з неї вийти, з цієї кризи? У нас був створений коронавірусний фонд, у нас були розписані заходи, ті, які повинні були здійснюватись, починаючи з весни. Я не хочу навіть чогось коментувати. Треба було брати той план, який був погоджений як урядом, так і Верховною Радою, і просто його втілювати. Все. От він розписаний. Розписані фінанси, розписані ресурси, розписані люди. Влада бере свій план і виконує. Якщо влада не виконує намічені плани, ну, відбуваються інші. Ну, є причина, є наслідок. Наслідок у нас настав. Ми з понеділка в червоній зоні. Якщо плани дещо змінились, то ми виходимо на інший результат. Все. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за спілкування. Нагадаю, говорили з Ігорем Процаєм, кандидатом у депутати Полтавської обласної ради від політичної партії «Європейська солідарність».